Притула, новий збір, Аліда Гросу та гучне розлучення, ефект печалі Надії Мейхер, сльози Тіни Кароль у Вірменії, українські яйки в біді. З вами незмінно Безпало Мюзік, ваш тато пліткар, 24/7 пліткуємо про головні події зі світу шоу-бізнесу. Тож не забудь підписатись, залишити вподобайку та коментар для просування цього ролику. Ви не знайдете на Ютубі більш продуктивного блогеру в Україні, адже кожен божий день виходять нові плітки. Не дивлячись на те, що виключається світло щодня, ми працюємо саме для вас. Тож, я вас дуже прошу, підтримайте. Також в мене є чудова телеграм-спільнота, там дуже багато цікавої інфи про проєкт «Холостяк 12». Також додавайтесь, там у нас буде гаряче. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Також я нагадую нашим зірочкам, не потрібно нас ображатись. Маємо право на суб'єктивну думку, беремо інформацію з відкритих джерел. І якщо ми про вас, дорогенькі, говоримо, значить ви цікаві своїй аудиторії. Не забувайте про це. Ну що ж, не будемо даремно витрачати час, поки в мене є ще світло, ось цей красивий фончик позаду. Розпочинаємо новий випуск «Пліток». Набирайте чайок, каву, залишайтесь в безпеці. Поїхали! Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар Безпало Мюзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став подобайку та підписуйся на канал. Вітаю, друзі. Тут, де я зараз є, трохи дощить, але точно так само дощі і скоро вже сніги будуть в Україні. Це означає, що нашим військовим буде вкрай просто позаріз необхідна саме гусенична техніка, тому що на колісній далеко не поїдеш в прямому і в переносному сенсі. Це означає, що все, що є броньоване і на гусеницях, має бути у нас. Тож, великий збір на 50 спартанів оголошую відкритим. Рахунки в описі до відео. От я знову на свою голову берусь за тему, яка просто йде впоперек мене, коли люди пишуть все, відписка, ти фанат Шарія, хоча я ніколи в житті його не дивився. Давайте так, я зроблю ремарку. Будь ласка, уважно почуйте мою думку. Ваші кошти, ваша справа, як їх витрачати, як допомагати. Мій головний меседж лише в тому, що, знаючи хлопців на передовій особисто, або в будь-якому випадку у ваших знайомих чи друзів є хлопці і дівчата на передовій, от краще допоможіть тим, куди безпосередньо підуть ці кошти. Я вам зачитаю просто ще одного журналіста думку. А ви робіть висновки самі, добре? Я зараз не буду захищати Притулу, я не буду його виправдовувати. У кожного своя голова на плечах, у кожного свій, так би мовити, ідол. В будь-якому випадку, те, що робить Притула, він молодець. Він в інформаційному просторі, він все одно щось закуповує, допомагає постійно. І це ваша виключно справа, як до нього відноситись. Я вам просто зачитаю те, що постійно зараз знаходиться в інформаційному просторі. Адже якби не було запитань і все було абсолютно прозоро, не було б такого шаленого об'єму інформації звідусіль. Вангує новий скандал з Притулою та його мегазбором. Ви вже чули, що до 8 листопада фонд Притули планує зібрати 200 мільйонів гривень для того, щоб купити 50 красунчиків FV-103 «Спартан» для української армії. Тобто кожна одиниця оцінена біля 100 тисяч доларів. Але якщо ви знайдете в гуглі і заб'єте пошук вартості такої кралі, то на перших позиціях інформація з трикратно меншою ціною. Наголошую, я не звинувачую Притулу чи його фонд. Я не знаю реальну вартість «Спартана». Мені просто цікаво, чи використають цю наживку в кит для продукування інформаційної чорнухи його опоненти та проросійські блогери. Вже пишуть, що Шарій таки використав. Ну капець, які передбачувані. Я загуглив. І насправді ціна досить таки сильно відрізняється від того, що заявлено паном Притулою. Якщо він ваш кумир, будь ласка, друзі, я поважаю ваш вибір. Я вам просто зачитую те, що є в інтернеті. Хтось буде вважати це заказухою, будь ласка. Хтось задасться запитаннями, а де звіти і усе інше. Хтось вирішить тут же перерахувати кошти
фонд «Притули». Будь ласка, ваші кошти – ваш вибір. Я просто залишу це тут, аби у вільний час ви подумали стосовно цієї теми. Не більше. Будь ласка, наскільки ви у захваті від «Притули» чи ні, напишіть в коментарях. Я сподіваюся, ви правильно почули мій меседж. Я нічию сторону не підтримую, просто зачитав те, що є. Крапка. Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте. Російський актор Роман Полянський та українська співачка Аліна Гросу розлучилися. Зараз у ЗМІ ширяться такі чутки, такі заголовки, і я в це вірю, адже Полянський досить давно не з'являвся в інстаграм-сторіс своєї коханої дружини, досить довго не було спільних фото і абсолютно нічого сумісного. І найцікавіше, що Полянський недавно засвітився на Росії на світському мероприятії. Збіг обставин чи ні? Я думаю, що Полянський просто вибрав росіянську сторону і повернувся до свого коріння, звідки він починав. Тож, Аліно, тримайся, нічого, ти у нас дівчинка яскрава. Я думаю, що побачимо тебе з такими темпами в наступному сезоні проєкту «Холостячка». Будеш з розбитим серцем, плакати на камеру, шукати тобі буде чоловіка. Це буде така головна драма країни. Хоча, про що я кажу, яка драма країни? У воєнний час, коли сотні тисяч сімей залишаються без житла, хлопці і дівчата гинуть на передовій. Ні, Аліно, драми країни це не буде. Це буде просто черговим піар-ходом, це буде вигідною історією для СТБ заради рейтингів, а для тебе заради додаткової популярності та восстанеш, як фінікс із пепла. От знаєте, як а-ля Бузова, коли ой, все печаль, вся країна пожаліла, і тут уже все зірка number one. Аліні Гросу такий сценарій однозначно не світить. Я не бачив ніколи Аліну з Полянським. Мені ніколи не імпонувала ця пара. Настільки це люди з різних планет. Я взагалі не розумію, що Аліна могла в ньому знайти. Взагалі Аліна досить приємна дівчина. Ми з нею познайомились на проєкті «Співають всі». Спокійна, без пафосу, без гонору, абсолютно урівноважена. Я думаю, вона професіонал своєї справи, але в якомусь сенсі трішечки, знаєте, така загублена. Мені здається, вона до сих пір не знайшла себе як співачка до кінця. Так, в неї є вокальні дані, в неї є хіти, є популярна музика, але цього недостатньо, аби закріпитися на сцені. Тому, Аліно, вдалих тобі пошуків не лише у виборі другої половинки, а в першу чергу реалізувати себе в професії, як співачка. Адже задатки є, ти цікава, і я думаю, що Аліна Гросу може знайти свою нішу і залишитись в українському шоу-бізнесі після нашої перемоги. А Роман Полянський, ну, і сиди собі в своїй Росії, і йди за кораблем. Ось моя думка. Нема чого більше додати. Як вам взагалі ця пара? Наскільки вона імпонує? Напишіть в коментарях. Цікава тема. Я думаю, є про що поговорити. Йдемо далі. О, я не знаю, що сказати. Я не знав, як підійти правильно до цієї теми. Хочу поговорити з вами стосовно Надії Мейхер. Безумовно, талановита, яскрава. Легенда, секс-легенда нульових. Я навіть не можу згадати більш яскравих особистостей на пострадянському просторі, як Надя Мейхер. І ось Надя Мейхер виступає в Німеччині, де зібралось не більше 50 людей. Ви знаєте, про це старіння неможливо відстрочити. І мені подобається, що Мейхер нічого не робить зі своєю зовнішністю, нічого там не підколює. У неї всі зморшки, все це виглядає максимально красиво, максимально гармонійно. До Наді питань немає. Але мені дуже жаль, що кар'єра такої людини з таким потенціалом, з такою харизмою, з таким вокалом, людина, яка виросла абсолютно на очах у всіх глядачів та на очах Кості Меладзе, нічого не склалось. Тому що Надя Мейхер не з цієї опери. Вона із нешоу-бізнесової кухні. Вона абсолютно самобутня. Вона досить закрита. Вона досить глибинна та непроста особистість. І таку, як Надя, треба вивчати дуже багато років, як
цікаву, художню, непросту книгу. Просто дивишся, як пролетів час, і порівнюючи ось та Свєта Лабада, на яку ніхто ніколи не робив акценту, ніяких ставок після участі в проєкті Віагра. Здавалося, ну, Свєта і Свєта щось там пригає, співає чмоти анімачо, щось там намагалась зробити на Євробаченні, але коли людина так горить, коли людина в такій обсесії зі своєю професією, вона виростає до такої шаленої планки, якої не може досягнути ніхто абсолютно у пострадянському просторі. А Надя Мейхер, у якої абсолютно все від природи, от просто все, і нічого не складається. Дуже сумно, Надюш, ми про тебе ні разу, до речі, не говорили на цьому каналі. Я радий, що ти з'являєшся в інформаційному просторі, будемо надалі за тобою спостерігати. І мені дуже хотілося б, якщо тобі це потрібно, звичайно, аби після війни ти стала відомою артисткою в своїй рідній країні, тому що ти цього заслуговуєш. Але наскільки для тебе це важливо чи ні, не знаю, тому будемо дивитись. Що ви думаєте про Надю Мейхер і чи захоплювались ви співачкою ще у складі Віагри? Будь ласка, напишіть. Цікаво почитати ваші думки. Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі. Ситуація бордінг-контроль. Впевнена, що я не одна така і у всіх є чим поділитись. Та сьогоднішня ситуація вігнала мене в ступор та сльози. Читаю новини про ракетні удари, про світло та воду, злість та біль. Підходжу до бордінг-контролю. І яка ж падлюка попалась сепаратистична мені, затримав на стиковці рейсу. Його питання, хробак. Ви куди летите? Що збираєтесь робити в Європі? А що потім? А, потім в Росію? І либиться мудак. Слава Україні, я йому. Біжу злама, тюкаюсь, літака нема, вилетів без нас. Обертаюсь, а навколо новорічні вогні монтують. Все, я розривілась. В нас будуть свої новорічні вогні. Ось такою історією поділилась в своєму телеграм-каналі українська співачка Тіна Кароль. І, в принципі, я не здивований, вона була у Вірменії, і, на превеликий жаль, таких мудаків там вистачає. Я не кажу за усіх вірменів. Але, на жаль, таких проросійських гадюк там вдосталь. Тому, Тіночко, ситуація передбачувана, ти була емоційна, оголений нерв. Дякую, що ти ділишся такими історіями. В той же час в мене трішки виникло запитання до грамотності цього посту. В тому сенсі, що таке враження, ніби це писала дівчинка-підліток. Можливо, у Тіни в команді працюють там дівчатка-підлітки з фан-бази Дантіна і пишуть ці пости. Тому що якось не дуже зрозуміла і повністю склеєна історія ця. І логічно, і лінгвістично. Як для дорослої жінки, грамотної, абсолютно відомої співачки, в кінці кінців. Тому якось трішечки мене це вибило з колії. І я задався собі таким запитанням. Можливо, тільки в мене таке враження, що це писав якийсь підліток на емоціях. Будь ласка, поділіться в коментарях. Цікаво почитати вашу думку. Новина не сама свіжа, не сама нова, не сама цікава. Але хто написав цей пост, в мене виникають запитання. Ось, а сама історія, абсолютно оголений нерв. Тіну розумію, Тіну підтримую. І ще раз дякую, що ти висвітлюєш такі не зовсім приємні, але все ж таки історії, про які повинні знати кожен з нас. Ціни на яйця цієї осені – це ще квіточки. Наступного року Україна може залишитись без цього продукту. Такі невеселі прогнози роблять агрохолдинги. На півдні України загинуло 4,5 мільйони птахів на спеціалізованих фабриках. Є серйозні проблеми з іншими птахофабриками. Так, у результаті збройної агресії Росії знищено 6 із 11 найбільших виробництв. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, дуже лися, тому що я ніколи не міг уявити, що настане той час, коли курячі яйця будуть якимось абсолютно недоступним продуктом, і це буде на рівні гурме. Знаєте, там, чи як ікра якась коштувати, чи лосось і так далі. Але, на превеликий жаль, це так. Я ще покупався в аналітиці і кажуть, що з нового року ціна на десяток яєць буде стартувати від 100 гривень. Ну, це шокує, це дорого. Я розумію, що коли в країні відбуваються такі події,
якось контролювати ринок економіки, ринок цін, продуктового кошика майже неможливо. Але в той же час ми з вами бідніємо фактично з кожним днем. От я, наприклад, йду в магазин, я економлю, тому що коли є якась знижка або щось дешевше, я візьму те, що дешевше. Бо в мене немає таких коштів кожен раз там в супермаркеті залишати по 1500 гривень. От біля мене, біля будинку сільпо, він настільки дорогий зараз, що 500 гривень – це взяти продукти на 2-3 дні. Це при тому, що я майже не їм м'ясо на сьогоднішній день. Я не уявляю, скільки мені довелось витрачати коштів, якщо б я кожен день їв м'ясо. Ну, от, наприклад, перед війною в мене досить часто в раціоні була курятина. Зараз в мене взагалі ніякого м'яса. Розумієте? Тому, друзі, сумно. Сумно і трішки навіть страшно зосередитись на тому, щоб вижити в цих умовах, щоб зберегти якусь стабільність, заробляти якісь кошти, економлячи, але підтримуючи одне одного. Тому я вас хочу попросити, не засмучуйтесь, прорвемось. Тяжка зима буде, тяжкий період часу, але вибираючи між нашим майбутнім, коли треба просто трішечки потерпіти і вийти з зони комфорту, або між майбутнім з Руснею, ні, ні за що, ніколи. Тому в нас є з вами національна ідея, в нас з вами є національна єдність. Нічого поживемо без курячих яєць, на крайній випадок. Нічого поживемо без опалення. Але ми українці, і ми здолаємо нашого ворога. Ось такі новини, ось такі плітки. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, тож з вас обов'язково вподобайка, підписка на канал, обов'язково коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі. Ваш тато пліткар 24/7 пліткує про новини українського шоу-бізнесу. Слава Україні! Разом до перемоги! Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато пліткар Безпало Мьюзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став подобайку та підписуйся на канал.